Такс. Останній день пригод сьогодні, наскільки мені Пайвен сказала, але спершу я піду дейлики застріляю. Я вчора пішла в Сумеру пофармити деякі артефакти. Ой. О, ще смолу треба переробити. Окей. Спершу я дейлики виконаю. Коротше, не встигла я таки вибити той меч Фуріди, ну і пофіг. Ой, блін. Фунта. Фанта, може? Це був жарт, я знаю, що... Якийсь дивний цей дивак, чи що? Забрати матеріали, десь вони невідомо де приземлилися, так. Ой. Якщо я попаду туди, то не зможу вибратись. Окей. Давайте я переміщуся до найближчого телепорту, а потім вже піду. Все одно трішки далеко йти. 36. Окей. О! Металевий жучок. Якщо я все ж таки колись надумаю різні вибити, то вони мені знадобляться. Тому я їх і збираю. Ну, взагалі, я дуже люблю все збирати в Геншині. Це просто моя пристрасть, якісь бур'янчики збирати. От ще, Маркот. Чи Маркот, я не знаю, як правильно там наголос ставиться, але зрозуміло. Де ж тут можуть бути матеріали? А може вони в цих... А, я здогадалася. Чудово. Ну, погляньте, ну в тих руїнах просто під боком стоїть телепорт, а, до прикладу, якщо потрібно переміститися в якесь інше місце, то там телепорт за півкілометра знаходиться. Ну, так. Капець. Сьогодні нас так засипало снігом, я прокинулась о 8 годині ранку, коли мама збиралася на роботу. Глянула у вікно, дивлюся, сусідський дах повністю снігом замело. А потім я вийшла на вулицю і побачила, що там робиться. Снігу майже в коліна випало. А, до речі, яка у вас ситуація зі снігом? Можете написати в коментарі, чи вас засипало, чи ні. Ну, нас трішки засипало. Так, ага, ось. Ну, ці бульбахи мені збивати, то... Я вам часто скажу, вже трішки набридає, хоча я можу їх знести одним ударом у більшості випадках. Так. Оп. Оп. Це. Я свою подорож закінчила. Закінчи і ти свою, і ти все зрозумієш. Зрозумієш, як треба в ці, коротше, бульбахи стріляти під водою, чи що? Я просто цього варіанту не бачу. Окей. Давайте підемо туди. Так, тут у нас цей трактор працює. Я його так називаю трактор, він мене так бісить, що ви просто не уявляєте. Особливо коли з чатаном, а коли він тим своїм ковшем почне розмахувати. Я, до речі, знову поставила на хід, мені щось здалося, що зручніше. Промазав! Товстун. Худнути треба, щоб у мене тим веслом потрапити. Що ви робите?
Окей. А, добре, що я тут телепорт відкрила. Потрібно ще і в інших місцях, бачу, повідкривати ті телепорти. Я там ще не була, можливо, там щось є корисне, якась скринька чи ще щось. Ага, одну я спіймала, інша втекла. Ну, окей. Тут стоїть якась гармата. Я не можу нею скористатися, ну окей. Яка цікава музика грає. Спиш. А то треба йти. Мене трішки дратує те, що нахіда маленького росту, і коли, наприклад, зайти десь у глибші ділянки, то вона просто почне плавати, а не ходити. От у мене такі казуси траплялися кілька разів, було дуже незручно. Ох, нічого собі, мені випав 4-зірковий артефакт з монстра. Хоча я їх вже 100 років не бачила, щоб вони мені з монстрів випадали. Так. Давайте я піду перероблю смолу. Заберу нагороди. І все. А якщо точніше, то підемо виконаємо той івент. Сподіваюся, ця душніла вже закінчиться, тому що мене себе так поводить, що я скоро просто засну біля нього, ну чесно. Цей його сонний голос, що з ним не так? І от він почав до мене говорити, як то він ніби спати хоче, чи що. Так, є. Смолу я переробила на всякий випадок. Так, де воно? Не це. О, ось це. Ну що ж, давайте поглянемо, що в нас там за словесне сміття нам знову вкинуть. Ой, ти дотиснула. Окей, пофіг. Так би прийшли. Hello, Paimon. Hello, traveler. Шкода, сумінського монстра ми так і не зустріли. Що? Yes, we're just waiting for Zuria now. She hasn't arrived yet. Мені здається, що вона потрапила в якусь дупу. Зазвичай так і трапляється, коли довго нікого нема, то це означає, що на нього ці хоча б з дубинками напали. А це хто? Found you two at long last. Ah. I'm so glad that you both are all right. Ага. Why are you here, Miss Delaroche? And what could have happened to us? Мені також цікаво, чого це вона приперлася. That murder at Telksy, of course. After I gave you that commission the other day, I began to get worried and went asking about the boy that went missing. Oh, that? We've got it all figured out now. The boy you heard about was just Fremine. Even the missing fish was his fault. Don't worry, we'll help you get the fish. А, я вже пригадала, чого це вона приперлася. Sorry about that. I've been diving in the area recently. Huh? Fremine diving? No, that's not what happened at all. I've heard a completely different account. Тобто, What I was told is that about a month ago, a child tied a bunch of heavy seashells onto his body and walked into this open stretch of water. He never came back. What could that be if not that water imp's work? ще одна якась страшилка дитяча. 100% sure. В I've стилі confirmed the account with роздому. Ну, several пам'ятаєте, veteran fishermen I роздому know. монстри The йдуть. child was only 8 years old. Це. His name was Lescaut Distray. А може це Ой, цей, в кого бурна Dishtray. фантазія? Yeah, that's the name. They say the family took on the name after moving to the city from a place called Stray.
Anyway, his mother is a pretty famous art dealer, while his father passed away from an accident many years ago. Well, naturally, his mother was devastated by the incident and fell terribly ill. It's said that she left the court of Fontaine, and no one knows where she's gone. От у коні. Дах поїхав. Be, right? А можливо, це вона Let's go і... Destray? Вона і є? Zuria Destray? It must be some sort of a coincidence? I'm sorry, miss. We've got to go check on something right now. Здається, хоча б щось Well, you go on ahead. починає бути цікаво. От ці нуднющі діалоги, я від них просто можу Please remember to заснути. take care. А. Ну, окей. Ага. Зараз підемо в її будинок. Ну, давайте підемо туди. Поглянемо, що там. Так, це що те саме місце, де я... А, так. Може, десь я тут і поблизу знайду той останній ключ. О, чуваки стоять. Давайте ми їх наберемо духи. Shower me with praise. Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гімно, не піду в армію. Вову, не піду в армію. Illusion shattered. Ой, ще один. Я вже просто не знаю, де той останній ключ можна знайти. Я вже тільки цих монстрів тут поблизу перетовкла, і досі не можу знайти того останнього ключа. Де він знаходиться, я не знаю. Можливо, тут я щось десь пропустила, хоча навряд. Я тут нічого не бачу. Щось трішечки лагає, не знаю чого. Ну окей, ходімо в той будинок. Може, тут знаходиться ключ? Shine down. Я все ж таки хочу дістатися до того гідокула, там ще й розкішна скринька є. Ой. I see everything. Вони дуже багато розмовляють, ці викрадачі скарбів, навіть більше, ніж я. Там знову якісь чуваки стоять. Ну, давайте я тут усе перевірю, можливо, я тут знайду цей ключ. Я це підберу на всякий випадок, тому що мало що може статися, раптом знадобиться. То просто так пилинки літають. Якби я просто чисто не в хмарі грала цю гру, а на ПК, то цей пил би мені зламав весь процесор. Is this Madame Destray's place? Who are you? I have a patient here who needs quiet bed rest. Please leave us be unless you have anything urgent to report. Що? This is the residence of Zuria Destree, and I'm Jala Khan, her family doctor. What did you mean by your question just now? Who else could be my patient? Your patient should be Zuria's son, right? She told us herself that her son had contracted loneliness syndrome. Синдром самотності. No, Ну, you're right. мені Young здається, Master такі Lisco синдроми did have that виникають illness тільки once тоді, upon a коли time. He's... мало уваги Well, the young дитині master's no longer приділяють, with чи us. що. And now the madame has come down with the same illness. І тоді вона you починає собі придумувати her friends, якісь by any chance? фантастичні образи, щоб почувати себе не так самотньо. Oh. So, when she had requested time to go out over the past У мене в few дитинстві days, теж були уявні друзі, але в мене до психічного розладу це не довело, що я почала сприймати фантазію як за The one реальність. who's suffering from uncontrollable delusions is the madame herself? She believes her son То is він still помер? alive?
That is correct. When the young master disappeared, she Отакої, was у них organizing вся an art сімейка exhibit that she had поїхавши. specifically prepared for him. But since she had to leave the house, she was unable to see her son one last time. А, That might have been the trigger for her regret. Or perhaps the family's fall into loneliness and grief was inevitable as soon as the old master passed away. отакої. First the son, and then the mother. Нічого собі. B. She really looked like she had a handle on everything. Her smile was so lovely, and she even told us to stay optimistic. Ну, я скажу так, що психічно хворі люди не завжди that she can видають no longer differentiate between fantasy and reality. того. All the other things that she told us Ну, about her можуть son. дійсно показувати, що з ними все в порядку, хоча насправді... Those were all real. Although they were all things that happened before the young master left us for good. Madame's time has just never moved forward since his passing. Ого. I see. So after her son left, she created a fantasy world where her son was still with her. She Нічого was собі. looking for a way to cure his illness when she ran into us. She has been in a good mood the past few days, even humming a song when she returned from her stroll. She even began discussing with me the idea of using deliberate guidance to ease the illness. It was all going well, until last night. She spent a whole night staring at the shell the young master left behind, and the words that he had inscribed onto it. Then she broke down once more. I prescribed some sedatives, and she's currently resting. But then what should we do? How can we help her? There has to be something we can do. Don't panic, Paimon. Even though this is a devastating piece of news, we must all calm down first. What should we do? I need to think. I need to remember the old house of the hearth and the children who lived in it. Those patients and what their doctors said back then. What if... Dr. Sure. Jalakan, have you seen a picture book? The Madame should have brought it back with her. Are you thinking about trying the guidance therapy she talked to me about before? Well, it's worth a shot. I'll go get the book. Ну, таке собі. Yes, this is it. That's right. If what Dr. Jean Lacan said was true, the past few days have been very helpful to Zuria, so we should complete this journey. Фу. We need to show her that her child has found a happy ending in the Нелегко world of her допомагати dreams. таким людям. But wouldn't that just make it harder for her to accept reality? One must first face reality before accepting it. The Madame has been crushed by her feelings of grief and can no longer bring herself to face reality. Our first priority would be to Так, get her дійсно, out of не this state. можна ходити від Right. реальності. Before today, I had thought she wanted to use Telksi's fantastic adventures Але to це іноді save her буває son. вкрай важко. But now, I think she might need it to save herself. And if we could complete it, we should be able to give her some feeling of inspiration and closure. Maybe those feelings would be enough to give her some courage to face reality again. There's no time to waste. Let's set off right away. Куди саме? Ага, здається, я здогадуюсь, куди. Так, ага. Ну що ж. Ні, це ось це мені потрібно.
Так, ну. Я піду так, як у мене пачка стоїть. We're here again. Я сьогодні не дуже добре почуваюся, я вчора ледь не впала з драбини. Слизько, ой. Missing. Я потягнула ногу і це жесть. Everyone, please don't be so down and gloomy. Remember what she told us? If we were to feel troubled, the patient would become anxious as well. You're right. Paimon needs to smile. If we have to give something to Zuria, it should be our smiles. We have to keep smiling as we finish this adventure. And then she'll be able to recover, right everyone? Ну, можливо, хоча дивний метод. Ой-ой. Be careful, brave adventurers. Here come the evil monsters that stole Ось the і... crown. There. Get these Cyclops. Watch out, everyone! They're coming at us again! There's no need to fear. Prince Telksy looks stronger than Окей. He must be going all out. А то. Костей. Silence! Oh, this is the final enemy, right? Все. А ні, де все. For you now, your highness. О, давайте я хоча б раз на привіде перемкнуся. Shower me with praise. Все? Ну, давайте поглянемо, що з цього вийшло. Довго щось I have завантажується. to go. I made a promise to my friends and I'm already very late. But, Madame, you're still... Don't try to stop me. Але ви все Today's ще... the most Ну що за important day ляпи for training перекладу? Telksy. We'll use the guidance method. Didn't you also say that you'd think it'd work? I'm not trying to stop you, Madame. It's just... Could you tell me the name of your child? Dr. Jalacan, how can you forget the name of your own patient? His name is Telksy. He's the prince of the kingdom of water imps. We will go today to reclaim his crown and attend his coronation Ой. ceremony. Важкий випадок. Madame, please rest assured, everything is still on schedule. Your friends have already departed to find... Wait, look, they've already returned. Zuria! Zuria! Це дуже важкий випадок. На жаль. Медицина тут безсильна. Everyone, have you really? Yes, but the coronation ceremony still hasn't taken place, because we felt like you should be the one to preside over it. Ой, блін, ну такої. Вона зараз просто піде на цю церемонію коронації, а де гарантія того, що вона собі ще щось You потім lost не will now come надумає. back to you, and soon, very soon, you will never be lonely again. О, важкий випадок. And the last page of the picture book. It's still waiting for you to illustrate in color. Right, the picture book, the picture book. But I don't know what I should put on the last page. Don't worry. Telksy and his friends all know what should go on it. Get ready, Zuria. We'll describe everything for you. Okay, okay. Я також вмію малювати, але мені лінь. Та й матеріалів не вистачає. He and his friends were able to drive off the final invading monsters and achieve a dashing victory. Their success was complete, and the recovered... The water imps, Blah, blah. finally returning to their homes, showered the prince with love and applause as he greeted them. They once again offered their precious shells to the prince and reconstructed the rainbow bridge of old.
As he Он watched the корона scene зверху, я її не unfold, помітила. the prince could not help but be touched by its beauty. Moved by everyone's happiness, the prince stepped onto the Rainbow Bridge and took a good look at all the friends who had gone on the journey with him. There stood the traveler, goddess Paimon, Fremine, and... Huh? Where's the last person? The prince looked frantically around, but could not find the person he wanted to see most. At that moment, the person suddenly appeared on the other side of the bridge. She walked towards him with a smile and slowly lifted her veil. The prince could not hold back his tears. He recognized then that the mysterious person that had been by his side the whole time О, was я none сподіваюся, other у than his нас mother. після цього Zuriel івенту walked саме дах across не the поїде, bridge як and placed отут. the crown above the prince's head. She smiled down upon him as she said, "My prince, my king, you shall never, ever need to feel lonely again." That's the end of the story, Zuria. Так. Thank you. Thank you all. I am so sorry, my child. Mama should have spent more time. Я ж кажу, Did you hear що the мало story? часу з дитиною проводила, тому він почав себе почувати самотнім. Це ж просто з повітря диму не міг цей синдром взятися, мені здається. Ой, блін. Як я позіхаю. Я так ще хотілося, мені так ще хотілося в ліжку повалятися, але ні. What's happening? Будинку холодно, Is почав Zuria то було talking to палити. Telksy? А що він Quick, каже? put on my diving helmet. There's a transcription module in it that's compatible with Telksi's output signals. От You такої. should be able to use І it ти to це згадав understand what Telksi's saying. на останній день цього івенту? І що він каже? Дринь-дринь. Mama loves you too. Вона I розуміє? love you more, Mom. О, гляньте. What? Did you see something? Maman, I'm getting a little sleepy. If it's time for bed, can you hum a lullaby to Я me сподіваюся, що це не плід її хворої уяви, вибачте. As long as you want to hear it, Mama will always hum for you. Thank you, Maman. Your lullaby has always been my favorite. Now that I've heard it, I can return to my dream and to the kingdom of water imps in peace. My poor darling. Please don't forget. I will always love you. My love is greater than the entire distance between here and the kingdom of water imps. I won't forget, Maman. And so is my love for you. Greater than the entire distance between here and the kingdom of water imps. Good night, Maman. Ну, що я можу сказати? Дуже щемливий момент. Дуже. Traveler, Paimon, you're here. Fremine, why did you call us in such a hurry? Did you hear something from Zuria? Oh, if it's not good news, Ні, why мабуть, don't добре. anyone hear it? Don't worry, it's definitely great news. The Madame came here for a visit just now with her doctor.
color has returned to her cheeks, and she sounded full of energy as well. She said she'd like to return to the court to continue hosting the art exhibit. But this time, she'll work with her doctor to exhibit some picture books related to the illness. Of course, Telksy's Хотілося на fantastic цьому adventures моменті and the сказати guidance дурний therapy приклад will be заразний, included in the але exhibit as нічого не well. буду говорити. She'd like to use her Тому що це experience to дійсно help сумна others. історія про зникнення дитини. So it Так wasn't що that bad after all. тут просто no comments. Here, please take this picture book with you. The madame wanted you to have it. If at some point in the future you were to run into someone with similar troubles, she hopes the book would be of use to you. Так, ну дійсно, якщо ми знайдемо когось, у кого будуть схожі проблеми, але вони будуть трішки змістом відрізнятися, то що нам тоді робити? She still has the original. It's Ah. extremely important to her. Alright, then there's no problem. It feels good knowing we've contributed to something important. Paimon definitely didn't expect the fantasy adventure to be Ну, so пригода, я так скажу, була непогана, мені сподобалося. After all, fantasy is Ну, кінець, Paimon, що я можу сказати? Ну, так, щемливий кінець, але that at the moment when якщо she вам placed the цікаво crown on знати, то Telksy's head, найбільше мене розчулила ось ця кінцівка в розломі, коли her child had Хальфдан returned, накрив and he told her that he собою loved her. той кристал, чи що, ну, коротше, отой прилад накрив, а потім після того She він помер, also і said that was перед when she was Дайном його finally дух. able to bid farewell to her son. От тоді She просто felt like at that moment she та was сцена була healed by для some мене як mystical ножем в power, серце. and she was filled with courage from head to toe. Oh, really? But could that just be another part of Так, my fantasy? звісно, може, знову щось собі там накручує. But if fantasy is just fantasy, and the fantasy world is not real, then how could it still grant us these powers that we can continue to use in the real world? Мріяти не шкідливо, як то кажуть. But what else could it be? A descent of the fairy tale world into the real world. At that time, the wondrous fairy tale temporarily became reality and influenced real things in our world. That has to be what happened. You saw it too, didn't you? Ні. That can't be what happened, right? There's just no way. Wouldn't it be like a miracle if that really happened? Yes, I suppose that would be a miracle. I hope that everyone who's found О, themselves in a веселка. dark place would be Веселка able to see грає, something аж beautiful and закладає. experience a miracle for themselves. Я пам'ятаю, коли я ще була в початкових класах, там була пісня про веселку. І, коротше, мої однокласники взяли її там трішки це декор. Трішки її взяли, перефразували, і там вийшло веселка грає, аж закладає. Це все згадала. А, тут я все пройшла, так? Це що? Ага. Тобто більше камінців я не отримаю, так? Окей, 171. А я більше не знаю, що далі робити. У мене ще там менше, ніж півгодини залишилося, так? 23 хвилини залишилось, я тільки що поглянула. Тут щось дивне, отут я не була. Можливо, туди збігати, там попорпатись, щось пошукати цікавеньке таке. Ой, я злякалась. У мене просто вдома я в будинок забрала 2 курочки маленьких, ну як маленьких, їм вже майже по півроку. О, там завдання, давайте туди спустимося. Ну і, коротше, вони там сидять, бешкетують, стукають дзьобами, порпаються у пшениці і трішки такі звуки. Коли я повністю входжу в процес гри, а
а потім через наушники раптово чую, як вони там щебечуть, і то я думаю, ой-ой-ой, що це таке робиться, що за звуки? А то вони просто сидять. Ай-ай. Бешкетують. Ой, бешкетниці маленькі. Так. О, скринька, це чудово. Там ще було якесь завдання, давайте я сходжу, ще його виконаю. Так. Книжка плаває. Ага, ось воно. Що тут треба робити? Відкрийте скриньку, заход. Куди? А, тут трішки. Я забуваю трішки, що тут керування під час цього потоку відрізняється. О, там окулус, причудово. Зараз ще його візьму. Хе. Куди мені, боже, ця камера? О, там точка телепорту, окей. Ого, коштовний сундук. Ой, скринька. Вибачте. Вімкнемо цей телепорт. І поглянемо, де це той окулус там знаходиться. Тут щось я бачила, якісь як то двері. Ага, ось де він. Ой, падаємо. О, цікаве місце, я тут ще не була. Але мені щось компас туди вказує. Давайте я тут усе огляну. Мені цікаво, я тут ще не була. Якщо хтось був, будь ласка, можете в коментарях написати, а я вже тут був, я все обслідував. Я дуже за вас рада. Ага, тут водяний бар'єр, отже сюди я потрапити не зможу. А що там? Ну, окей, тоді попливли назад. Спробували виграти в Хумарі, ви б не були такими оптимістами і не писали б таких коментарів. Просто я пам'ятаю, як одного разу мені під відео про Сумеру таке написали, а я вже там все пройшов за 40 хвилин. Друзі, спробуйте грати в Хумарі, а потім вже розповідайте мені, за скільки ви там пройшли. Так, тут скриньку охороняють ці скати, давайте... Давайте я їх заберу. У мене, до речі, колись був такий глюк, я ще тоді за Кею грала, в мене тоді вілета не було. Я не пам'ятаю, чи я це записувала, чи ні, ну, словом, трапилось таке... А, он ще один. Трапилось таке, коли я відкрила скриньку під водою, і він мене під водою говорити почав. Ой-ой-ой, тут щось буде... Зраду головоломок, яких я просто не перетравлюю. Так, тут щось є. Але мені потрібно перемкнутися. Тому що те, що є в мене, не допоможе. Так, там ця восьминіжка літає, плаває точніше. Але, на жаль, також вона не допоможе. Мені потрібно або крабика знайти, або медузу. Так, а це що тут таке? Я тут тільки одних скатів бачу і... Окей, схоже, тут довга історія буде. Давайте я піду далі, потім я якось розберуся з тим місцем. Ага, вон там медуза, причудово. От мені найбільше подобається медуза з цих. Тому що в неї найбільший побок. Отак. Непогані скриньки, до речі, поки що.
Давайте я гляну, скільки в мене тих печаток. 76 і гідрокулів в мене 14. Тут десь є один, але я не можу зрозуміти, де він. Ага, він в тій раковині, судячи зі всього. Ні? А що це таке це? Що це за джерело роси? Можливо, хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарі, для кого чи для чого воно потрібне. А, ось де ти заховався. Так. Тут зламаний кристал. Судячи зі всього, я тут вже була. Тому що, крім мене, ніхто його не зміг поламати. Угу. Ой-ой. Оце керування трішки, воно змінюється під час цього водяного потоку. І я ще не дуже до нього звикла. Хоча фонтан давненько вийшов, але до цих водяних потоків я ще не дуже звикла, я можу трішки тупити. Тому що тоді вже тут ці клавіші, які потрібно там вперед-назад йти, перемикаються на функцію вверх-вниз. Я інколи це забув. О, там окулус. Чудово. Зараз я піду його заберу. Попливу, точніше. Так, тільки б не забути, де він. А то в мене ця пам'ять дівоча. Ой. От бачите, хотіла прискоритися, але воно не так то і просто. Ого, що це тут таке? Мені прям цікаво стало. Це, здається, ви знаходилися під цією вежею, чи що? Чи ні? Так, ми знаходимось під нею. Що то за вежа, я так і не знаю. Так, тут раковини відкриті. О, там одна ще закрита. Давайте я погляну, що тут. А тут знову ця роса. Ну, можливо, для якогось персонажа вона потрібна, тому я на всякий випадок її візьму, щоб потім не бігати по всій карті. 5 хвилин. Ну, окей. Так, знову ця роса. Ух ти, фея. Цікаво. Давайте поглянемо, куди вона нас приведе. Так. Ой. Ти що зробив? Так. О, Боже, я сподіваюся, це не буду чути. Я просто хочу їсти. І в мене бурчить в животі. Так. А тут нас далі не пропустять, я так розумію. Ну, попливли далі тоді. О, кільця. Тільки б цю фею не загубити. А тут таке оточення, що івенова кольорова гама. Що загубити її можна просто на раз-два. Окей. Цікаво, що там? От там ще закрита раковина. Давайте я до неї спущуся. Ага. Тобто ця вежа закрита. І написано, що це зруйнована вежа. Хоча так поглянеш на неї і не скажеш, що вона зруйнована, точніше.
ніби так більш-менш нормально виглядає, тільки просто як от як то її раптово покинули, і все. Так, там я ту раковину відкрила. Можливо, мені щось компас скаже. Туди. Ага, там я щось бачу вже, окей. Скільки печаток? 81. Ну, ніби швидко накопичуються. Мені здається, 150 потрібно, щоб отримати крутики. Так, ну тут буде легко. От тобі. Все. А там ще щось є. І цю скриньку також охороняють. Добре. Обожнюю скриньки в Геншині збирати. Це моя улюблена задача. Так. Туди, чи я, здається, там вже була сьогодні. Так, я там була. Ну, якось ж потрібно до неї дістатися. Ну, давайте я хоча б спробую. О, боже, я тут і не була. І там окулус бачу є. Так, а це що? Не реагує. Також без змін. Цікаво, цікаво. А як ж мені туди потрапити? Я тут ніби вже все перерила. Ну, я бачу... Блін. Скринька коштовна. Так що дістатися до неї буде не так-то і просто. Ага, ця штука не пролітає через бар'єр. Добре. Що ж тут треба робити? Я ніде ніяких підказок не бачу, що тут треба... О, там ця хілка плаває, точніше хотіла сказати, літає. Ну, я тут вже все обійшла, оплавала, якщо можна так сказати, і ніякої підказки не зустріла. Хоча там стоїть якийсь прилад, але я так розумію, потрібно вимкнути, але я ще поки не знаю як. О, там завдання знизу. На скриньки. Обожнюю скриньки збирати. Так. Ага. Піднімайся! Фух. На останніх секундах буквально встигла забрати ту скриньку. Окей, попливли далі. Де ж це я ще не була? Отут щось цікаве, але я, здається... Ну, окей. Що ж тут ще може бути таке цікавеньке? Там якийсь прохід кудись, давайте заглянемо туди. Ах. Каші малозів, гідродракон, га? А, тут я, здається, була. Так, а тут що у нас може бути? Ага, так, тут я дійсно була, тому що тут відкрита ця раковина. О, тут щось цікаве. З цими двома стовпчиками з пневмою та усією.
Давайте я спробую поглянути, що буде, якщо їх підірвати. Ну, забирай. Та бери ж! Ой. Тут деколи буває таке відстали на голову керу. О, вони вже до мене причепились. Колись такий мультик був у «Восьминіжки», можливо, хтось пам'ятає, де два батька восьминога ділили своїх дітей у восьминіжок. І мені ніби здалося, що цей мультик наглядно продемонстрував те, що чоловіки без жінок нічого не можуть, навіть розрізнити, де своя дитина, а де чужа. Це трішки принизливо виглядає. Ну, але нічого не вдієш. Що тим творцям таких мультфільмів, що хіба мізки можна вставити? Так. Там ще якісь два чуваки плавають. А тут що знаходиться? Тут увімкнена ця... не тупи. Лампа. І тут щось цих два. Так, я щось нічого не розумію. Це тут я була чи що? Так, тут я була, тому що я бачу тут 3 феї на своїх садах. І там я дійсно була. Тому що я їх туди привела. А це що? Ой. Терпіти не можу ці дудки, ну чесне слово, вони... Ці загадки з цими дудками, Бог тобі, я після них жити не хотіла, я вам чесно кажу. Я не знаю, куди... Я, в принципі, зрозуміла принцип їхньої роботи, але от направляти їх, щоб вони увімкнулися рівномірно, це просто жесть. Ой, бачите, що може бути. От, зламалася. Де це? Ця бульбашка. Так, 5 хвилин залишається. Що мені її наверх десь піднімати, чи куди? Ну окей, давайте ще раз. Ну, підняла наверх, же ця нижня не вмикається. Що це таке? Ну, чесне слово, воно таке доставуче, оці головоломки з цими... Вони вам так нерви витріпають. Мені вже витріпали, я вже не хочу його походити. Вони, коли я їх вперше зустріла, так мені витріпали нерви, що це просто жесть. Я тільки над однією півчаса думала, що з нею робити. Півгодини, точніше. Так, ну давайте, може, хоча б в мене вдасться оцю штуку підкинути. Цим я хоча б трішки розібралася. Ага. Перестаралася трішечки. Ну все, воно вже... Добре, візьмемо трішки дещо. О! В одне кільце попала. А він ще скосила. Ой, зараз, певно, знову криво полетить. А як же? Так. Як же ж його так кидати, щоб воно потрапило і туди, і туди? Ну, слабше кидаєш, то воно не доліт... От, будь ласка. То застрягло, то не долетіло, то ще щось. То перелетіло. Ну от як мені зробити, щоб воно просто взяло і потрапило туди, куди йому потрібно?
Воно ж донизу саме летіти не хоче, чи може тут щось зробити треба, я не знаю. Хоча не схоже взагалі. Ох, уже ці головоломки. Як так от сравпердів згори летів. О, тут ще щось є. Так, давайте я знову на цю медузу перемкнуся. Так, тут знову ця роса. Для чого вона... Я поняття не маю. Що, хочеш в рило? Ай! Паскудник. О! Досягнення! Гарно. О, гроші. Мені їх постійно не вистачає. На таланти. Тому що деколи доводиться мільйони тратити, щоб просто покращити ті таланти і... Це капець. Знову ці штуки. Так, здається, я тут вже була. Так, я тут вже була. Давайте, щоб просто не ходити по колу, я переміщуся в іншу точку. А вже і в іншу точку немає сенсу переміщуватись, залишається 1 хвилина. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Отакий був останній день пригод Тельксі. Сподіваюсь, що вам цей івент сподобався. Ну і побачимось в наступних відео. Всім па-па!